тепло для тих бійців, які його потребують, будемо говорити в цій частині ефіру. З нами сьогодні Михайло Шаповал та Роман Кириленко. Вони засновники і волонтери організації «Допомога разом». Вітаю вас, панове. Вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас. Хочеться звернути увагу на реквізит, який ви принесли, але це реквізитом назвати, напевно, краще не називати. Ну, давай будемо відверто. Грілки. Інтернет гудить тим, як українці роблять хімічні грілки для наших бійців. Багаторазові, так, це дуже важливо. Виявляється, все не так складно, всі можуть до цього долучитись, але ви займаєтесь цим вже довгий час, робите це професійно, тому ми запросили вас до нашої студії, щоб ви розповіли, що це таке, що це за грілки, як вони працюють, з чого вони виготовляються, чи безпечні вони. Давайте будемо про все це сьогодні говорити. Але спершу хочеться зрозуміти, як ви взагалі дійшли до того, що ця річ, вона дуже необхідна на фронті. Чи це був запит якийсь від ваших знайомих? Ні. Ми ще з того року зрозуміли, що, в принципі, зима, і це дуже важкий період для наших військових. Тому ми, в принципі, вже з осені щось відпрацьовували, якісь варіанти. З осені минулого року? З цієї осені. Ми розуміли, що буде холодно, тому треба. В прошлому році ми робили буржуйки, але вони достатньо, ну, затратна частина. Влазили там по мусорках, збирали ці метали, все остальне, ну, це історія. Але в нас вже є талановий. Вийти наша молодь, яка вона така інноваційна, тому от Мішка і предложив, каже, є нова ідея. Мішка десь піддивився, чи Мішка хімік? Ні, я не хімік, мені коли в школі дуже подобалась хімія, але я не пішов по цим стопам. Були у нас... Ми думали, як зігріти військового, просто деяким військовим не можна запалювати чи свічки, чи що, щоб диміло, горіло і показували їх місце знаходження. Ми почали дивитися по одноразовим грілкам, але вони дорогі, треба було щось придумати. Я випадково шукав в інтернеті там з приводу, як зігріти, щось придумати, і потрапив на цю ідею. Побачив тільки два відео, але ніхто не розповідав, як і що його робити. Потім дядя Google підказав, що треба пошукати хімічні реакції, і потім вже знайшов, як воно працює. Позвонив Ромі, кажу, Рома, є нова штука, давай спробуємо. До речі, якраз до нас тоді приїхав там мій друг військовий, якраз з передової, ми якраз сиділи з ним, каже, все, я лічу до вас. Лічу, я вже зробив, я вже заказав ацетат, я вже лічу до вас, будемо пробувати, я кажу, бігом. Тепер розповідайте, як воно працює, з чого виробляється така грілка? Це дойпакет саме для гарячого розливу. Вони витримують кип'ятіння і гарячого розливу, бо її треба заливати гарячу. Всередині знаходиться харчова добавка, ацетат натрію. Це добавка Е-262. Їх є два. Давайте ще разочок. Так. Як називається пакет і що за харчова добавка? Це саме звичайний дойпакет. Як зі штуцером, якщо там дойпакет зі штуцером. Це технічні терміни. Дойпакет зі штуцером для гарячого розливу використовують для кетчупів, для дитячих пюрешок, але ми купуємо нові, прозорі, і вони чисті всередині. Всередині харчова добавка ацетат натрію. Є два види – безводні і триводні. Одне і те саме, просто трошки інші пропорції додавання води. Міша точно добре захотів хімією займатися. Так. Самий найкращий – безводні, хочемо зразу сказати, що з нього виходить і більше самої речовини, і він веде трошки не так агресивно себе. Бо триводній він може активуватись періодично. Взагалі, якщо брати її руками, от ви наливаєте якимось чином все це в ці пакети, воно дає якусь хімічну реакцію там на руки, умовно, може просто трошки підпекти руку. Ну, тобто вона нагрівається, десь ця речовина, до 55 градусів. Тому вона може трошки так, тепло будь на руці, так, але не обжигає прям так, щоб критично. Я до чого? Чи можна його самостійно зробити? Або не треба це робити, якщо у вас є, ну, умовно, в промислових масштабах? На жаль, ми маємо зараз дуже велику проблему з цим ацетатом, тому що весь ацетат стоїть зараз на кордоні з Польщею. Тому це дефіцит, нам пишуть, де ви берете, розкажіть, покажіть, а його реально ніде нема. І вже дійшло... Ми його завозили з Європи. В принципі, там у нас і китайський, але ми... В аптеці його не продають, це харчові добавки, і, скоріше за все, вони в харчовій промисловості використовуються. Так. Тому ми чекаємо дуже сильно цей ацетат. Технологія виробництва. Ви купуєте ацетат, з ним щось робите і розливаєте? Так. Механіку. Це порошок.
Звісно, він схожий на мокру сіль, мокрий сніг. Ага. Мама колись закривала аджику, і в неї залишилось отакі відро. Вона каже, на добру справу тримай. То ми по 3-4 кілограми так, закидували. От яким чином ви до того ще й дійшли. Зрозуміло тепер. Так. Ми починали з маленької кастрюльки. Дивіться, військовий, який до вас приїжджав, як його, до речі, звати того? Діма. Діма. От Дімі передавай, можете передавати привіт. Боже. Значить, протестував, був першою особою, яка протестувала це на собі. Мама теж долучилася до виробництва, бо віддала на волонтерських засадах волонтерам перші харчові добавки. Розказуйте про механіку. Ми працювали перший раз безводнім. Ми вирухували таку пропорцію, що на кілограм безводнього ацетату ми додаємо 800-820 мілілітрів води. Це треба гратися з пропорцією від нової партії ацетату. У нас було 4 мішки одного ацетату, то ми вже знаємо, що 820 мілілітрів ми наливали. Ми все заливаємо в кастрюлю. На помірний вогонь вмикаємо і чекаємо, поки він повністю перетворюється на прозору водичку. Він, бачите, трохи як кисіль. Uh-huh. Все, як воно вже стало, як вода, ми вставляємо лієчку. Я заливаю 250 мл, 300 іменно на такі пакети. Uh-huh. Передаю Ромі, дружині, хто там допомагає, вони закручують, я наступно розливаю. Тільки віджимаємо практично все повітря і тільки закручуємо. Що треба зробити, щоб вона почала гріти? Тому що ми от за лаштунками ми розібрались, давайте пояснимо глядачам і на камеру продемонструємо, як це працює. Ми відкручуємо саму кришечку. Ви зараз натискаєте на да? Ні, я просто щоб вода пішла наверх, вже реакція пішла. З повітрям воно вступило в реакцію. І швидесенько закриваємо. Напевно, треба було взяти цей вимірювач, щоб показати температуру. Ось вона кристалізується повністю. І поки не кристалізується, можна прижати, розпрямити. Ага, перетворюється ніби на таку. Так, на лід. Сніжок такий, але він гарячий. Гарячий лід називається. Він реально гарячий. Так. І ось буквально недавно хлопці нам дзвонили, сказали, що засунули спочатку під бронік, сказали, нічого не гріє, а коли засунули вже під бушлат, то каже, 4 години просто красота. 4 години. 4 години. Хоча нам до цього казали, що він там гріє десь 2-2,5. Але це все залежить гарячий ще. Гарячий дуже, да. Ще це все залежить так от голими руками не потримаєш. Та потримаєш. Чим буде тепліше пакет? Чим ємність більше, тим більше. Да, до речі, можна мабуть, і в військовій берці, да? Да, ну, як, вони не поміщаються, але вже пацани казали, що наші вже прилаштувались, вони вже там берці не докручують. Кілька грілок туди, в кишені, раз. Там за пазуху, кудись під форму, да. Так. Було б круто, якщо було б по пару, там, чи по 4, бо дійсно зараз це дефіцитний товар. А скільки ви взагалі вже виготовили таких? Я вчора якраз. Як їх управляли? Грілок? Грілок, да, так, багаторазова. Грілка. До речі, її можна десь використовувати від 40 до 50 разів. Так, ми один і той самий пакет кип'ятили. Просто далі воно трошки термін його нагрівання буде трошки зменшуватись. Ми перший пакет кип'ятили десь 23 рази, тестували і нам реально вже потім надоїли їх просто 23 рази один пакет кип'ятити. Якщо він уже 23 рази зігріє військовий. Тобто, умовно, якщо кожен день використовувати грілку, то на місяць-півтора її вистачить. Да, її можна в день по 5-6 разів використовувати. Саме класне в цьому, що хлопці прямо на передовій, якщо в них є змога на окопній свічці поставити якусь банку, вони прямо на передовій собі нагріли. Угу. Коли воно прозоре стало знову, вони знову, поки воно гаряче використовують, закинули, воно остило, вони активували, воно знову використовується. Тобто час її праці ще більший. Якщо вони прямо на місці будуть вигрівати їх. Дуже крута штука, і я думаю, що попит шалений на них. Так, дуже багато запитів. Більше, чи можемо. Запитів на 100 ми даємо 10, бо хочемо пропорційно ділити на всіх хлопців, бо, щоб всім... кожному додати, бо ацетату в Україні зараз немає. Так, якщо б ацетату було більше, то у нас вже є команди готові приєднатись, вже, каже, є руки, ми готові, але зараз поки ми не можемо реалізувати, поки немає ацетату. Тобто, отаку штуку, таку грілку, просто її прямо в пакеті можна повністю опустити в... Вона її так і активується, тобто вона повністю 7-10 хвилин, вона плаває в кип'ятку, і вона становиться знову ось такою. Прозорою. Так. Угу. Потім та ж сама
історія. Відкриваєте. А її гарячу можна відкривати? Чи краще треба зачекати, щоб вона... Ні, дивіться, якщо вона там на передовій, то їй краще цю теплоту використовувати, ну, правильно, раціонально. Ні, тобто погрітися. Вже деактивується. От вона так, її, коли вона вже охолоне, тоді вже ми її запускаємо. Скажіть, ацетат натрію, його виготовити в домашніх умовах можливо? Тому що в інтернеті є там деякі відео, що, мовляв, можна це зробити. Це сода гашена уксуса, оцетом. Але 70%. Так, я читав, дивився там пропорція, але щоб її зробити, треба знайти саму пропорцію, зробити все в якійсь ємності, щоб воно там цілий день, десь 24 години, пройшла реакція оцета і соди, і після цього можна вже додавати води і робити саме таку ось речовину. Але це... Трудоємко і по часу так, забирає. Вже такий це вже буде саме крайній випадок, процес, якщо так? Ми вже... Да. Ми зараз трохи нам видають таких триводного, бо він, як Міша сказав, є двох видів. Так. Найкращий, бо з триводного виходить набагато більше. Тобто він сам собі менше самої рідини виходить. Заходити в якісь... А ми бачили в вашому відео, у вас були грілки, в яких була всередині заколка. Да, відмовилася від цієї. Ми відмовилися. Від... Немає сенсу просто. Вона у дорожче сам про сам вирів. А дайте я спробую. Тримайте. Чи зможу я? Звісно, зможете. Без заколки. Не розходуй тепло. Їх перекип'ятить і можна грітися. Вдома. Да, можете зразу там, якщо холодно, використати. До речі, українці давайте можуть і для себе робити там в умовах можливого блекауту і холодів так. В Україні. Можливо, зробити собі кілька таких комплектів аварійних ставити грілок на випадок, якщо рідину? не буде тепло. Але ми вже, ми, в принципі, коли зрозуміли, що їх ще стараються продавати, то ми ще відкрили це відео для всіх, щоб такий відкритий простір, щоб люди могли просто не використовувати, ну, не витрачати кошти, а просто от самі долучатися. Можна бігом її розпрямити, під форму її зробити. Ну от на початку ви сказали, що є одноразові хімічні грілки, да, але вони дуже коштовні. Собівартість такої. Вони якраз десь приблизно в одній ціні. Тобто приблизно собівартість такої грілки, якщо 40, по нормальним цінам. 50 гривень. Да, навіть 35. Ми 35 врахували. Це саме перша партія була за. Це коли ми брали по 74 гривні. Тобто до 50 гривень так. Виходить така грілка. Так. Ну, я думаю, що за 50 гривень за чашку кави по київським але цінам. Але то ж сам весь кайф, що вона просто багаторазова. Ті грілки, вони класні, те, що вони, але вони одноразові. Вони гріють 8-9 годин, тобто устілки оці всі, да, тим, що, але просто вона одноразова. Відпрацювала, викинули. А це воно можна там 40-50 разів, воно буде зігрівати. З приводу ось ми запустили, заколки. Коли вже там. Те, що ви запитували, чому ми заколки перестали класти? Да. Ми просто вже коли давали вже хлопцям і самі тестували, що коли засовують туди заколки або якусь пружинку, після, якщо їх отак от сильно потрясти, воно починає за рахунок як металу, там тертя і металу, воно починає кристалізуватися. Так. Нам ще казали, що вони при мінусовій температурі вони самі кристалізуються. У нас зараз на вулиці було скільки? Мінус 5 останній раз. Спочатку в морозилку засунув. Так, я в морозилку на 3 години засунув. Не кристалізувалися. Поки вони ми наробили, поклав на вулиці і забув за них. На ранок думаю, все, хана. Виходжу, всі як лежали 30 штук, ні одна не кристалізувалася. Ну, я для перевірки відкрутив, активував, да, вона дійсно гріє, я бігом собі поклав і поїхав на роботу. Протести, скільки вона отримає, коли вона була саме на вулиці. Але треба бути готовими, якщо ви будете використовувати отакі грілки, працювати з ними, то вони вас можуть одразу почати активуватись, ставати гелієм. Так. Тому їх треба перекип'ячувати. От бачите, у мене тут, я не знаю, чи можливо не дотримала реакцію, але оця вона така якась плетніша, ніж ця вата. А це треба трошки почекати. Ага. Трошки почекати, вона стане, коли вони повністю відпрацюють, вони як... Куди передавали? Каміння. Давайте, ну, якщо хочете, називайте підрозділи, а якщо хочете, краще напрямки, напевно. Де вже цими штуками? Де вони вже на всіх. Вже на і на Куп'янський напрямок, і схід повністю від Лимана до Курахова. Це Запоріжжя, Херсон, під Херсон. Тобто ми вже скрізь.
відправили їх. Тобто потрошку ми відправляємо, стараємось. Я ж кажу, там, де запитів на 100, ми відправляємо менше, тому що реально просто їх не вистачає. А не експериментували ви з розміром? Можливо, більшого розміру їх? Більший не дуже незручний. Ви знаєте, ми спочатку почали робити 400-мілілітрові, але, на жаль, вони закінчились. Тобто ми мали з ними проблему. Тому ми почали закуповувати 250-ки. Але вони не термостійкі, але ми тут, в принципі, їх кипятили, вони працюють. Ну, раз 6 його вистачало, і 250, ми думаємо, що будемо, якщо вони з'являться, ми будемо брати і такі, і такі. Вони трошки менше, але... Але вони навіть і в берці хорошо залізли. Це такий оптимальний розмір, да, можна... Це саме ідеальний. 400 мілілітрів – це максимальний розмір, який, бо 500-ка вже велика. Але мені ще подобається ідея, що якщо, наприклад, немає котика вдома, знаєш, то можна її на час блекауту, ймовірного, про який говорять, вдома використовувати залюбки. Так? Раніше при Савку такі штуки були просто запаяні. Це все і було, це зовсім не новинка, але просто ми підтримали. І просто ми почали з того, що ми не хотіли, щоб, в принципі, це використовували в якійсь, може, там ми не праві, але в бізнес-темах, коли заробляють і заробляють, продавали їх по 130, по 180 гривень, ну, це якось неадекватно по військовому стані. Міноборони закуповує щось подібне для військових? Чи є? Це дуже важка тема. Коли немає Міноборони, волонтери одразу. Це дуже важка тема. Нам пишуть кожен раз в коментарях у всіх соцсетях. Поясні. Ну, але ж ми розуміємо, що все зараз робиться. Хоча б зацікавленість з боку Міноборони немає, да? Ну, будемо, значить. Ну, можливо, немає просто стандарту, тому що, ну, Міноборони закуповують. Може, просто що... не бачить. Ідеально було б, я вам скажу так, повернутися до старих часів, коли просто зробити отаку грілку, да, навіть без цих штуцерів. Він може бути просто запаяний, отакий пакетик. Тобто, якщо це якесь велике виробництво, це запаяний пакет з активатором всередині, типу заколки, але є такі, знаєте, як, ну, клацалки такі. Кругла така пластиночка. Тобто, вона може бути запаяна знутрі і використовувати. І ще більше, може, будуть разів. Але це, ну, це повинно бути дійсно таке велике. Просто мало було в інтернеті про ці грілки. Всі там хтось виготовляв, але ніхто не показував, не розказував. Рома зразу домовилась, каже, давай покажемо людям, щоб більше долучились, щоб більше людей могли зігріти військових. І вже люди почали... Ми дуже бачимо відео, що дійсно долучаються, передають хлопцям, теж ми не тільки ми робимо. Ну, багато хто їх робить. І, в принципі, можливо, це дуже... Можливо, там великі виробники... Це дуже радує, насправді, бо... Харчових, які долучені але до добре, харчових технологій. Але, якщо це було б дійсно на волонтерських засадах, можливо, ну, для того, щоб просто вам передавали матеріали, маю на увазі... Ми з радістю його приймемо. У нас є руки, які будуть робити, будемо передавати, просто будемо в обсяги наші... Так, будуть більше мама, могли, дружина, хто ще? Ні, у нас скільки? Там вже і друзі, і просто там вже люди нам і пишуть, і звертаються через знайомих волонтерів, ми готові долучитися. Там нам там по коробках тепла вже люди відправляли, каже, якщо треба, давайте, ми і це будемо робити. Так, тому багато всього. Не дарма ви зачепили тему коробки добра, а тепер хочеться зрозуміти, що це тепла. Таке, як це коробка тепла. Коробка тепла для захисника. Ну, це дійсно це дуже... Це акція благодійна. Ну, це такий флешмоб. Ми просто до нього не то, щоб приєднались. Тобто ми цю ідею побачили в інтернеті і, типу, як приєднались до цього флешмобу. І дійсно ця тема зайшла всім українцям, ну, прям дуже круто зайшла. Тобто дуже багато нам зараз цих коробок тепла пересилають. Прямо зараз вам знайдуть. Приблизний список. У нас вже є там рекорд. Вчора ми забрали 165 коробок. Так. Ось все. Як долучитися до флешмобу? Я теж хочу. Це перелік людей, які відправили. Це чек з нової половина пошти. Це половина вчорашньої посилки, що ми забрали. Ну, метрову довжину він має. Так. Ну, це саме найменше був. Як долучитися? Дуже просто. В кожного вдома є коробка з-під взуття. Але ці масштаби в нас іноді переходять. Іноді нам такі коробки від взуття відправляють, що ми вдвох їлі піднімаємо. Так. В кожного є коробочка з-під взуття, в яку можна покласти шкарпетки, теплі рукавички флісові, може якусь шапку, шоколадки, кава, чай, обов'язково просто простудні засоби. Коротше, це такий собі набір Х'юге, але для військового в коробці для з-під взуття. Так, у нас навіть є, нам дзвонять, пишуть, що кажуть, можна для захисниці. У нас навіть сьогодні відео ми виклали, де саме захисниця отримала, прямо на коробці було написано «для захисниці». Там особовий склад. Як ви визначаєте, кому відправляти?
Чи рандомно? Абсолютно. Тобто до нас звертаються і дружини чоловіків, які зараз на війну знаходяться на війні, плюс у нас дуже багато бригад знайомих. Іноді просто пишуть, можете допомогти моїй бригаді. Тобто і ми стараємося розподіляти. Відповідати на всі запити, які нам дають. Останній раз нам прийшло 108 посилок, ми одразу 90 відправили там на Запорізький напрямок, на Херсонський напрямок, там і на Ліман, і на Дружківку. Ну, дуже круто, да, дуже круто, щоб звертаються бійці до вас, дуже круто, що вдається це реалізовувати. Сподіваюсь, що після цього ефіру на матеріалів для роботи, для виробництва таких грілок у вас стане більше, тому що сподіваємось, виробники звернуть увагу на наш ефір, ну і вся Україна побачила, як просто можна обігріти бійців на передовій, допомогти їм. Дякую вам дуже. Михайло Шаповал та Роман Кириленко були в нас в студії, засновники і волонтери організації «Допомога разом». Велика подяка вам за такий класний проєкт, який ви реалізували. Дякую за тепло вам. Спасибі, хлопці. Ну, а далі коротка перерва. Друзі, ми повернемось до подібної теми. Далі в нас будемо говорити про ковдри. Ковдри. Незвичайні. Залишайтесь з нами.